Я багато говорю і хочу вже передати слово Інні Савіцькій, яка там вже сидить. Дуже багато Вітя говорить. Сидить, посміхається. Ну, я просто іноді, розумієш, за місяць, коли тебе не було, вже настільки звик самотужки все робити. І як ви вже побачили, що разом з Іриною, разом із нашою Інною сидить уже Ірина Артем'єва, майстер манікюру. Я думаю, Інна... незвичайний сьогодні майстер манікюру. У нас сьогодні майстер манікюру з медичною освітою. Отож, я вам представляю, Ірина. Здравствуйте. Вітаю тебе і хочу запитати, що ми сьогодні будемо робити, про що ми сьогодні будемо говорити. Сьогодні хочу вам розказати о манікюрі в домашніх умовах. І хочу сказати, що красивий манікюр вдома – це не мечта, а реальність, і ви самі зможете це зробити. Отож, кожна дівчина, яка має посуд, дивиться на свої нігтики і думає, боже, що ж це за жах? Може зробити собі справжню красу. Конечно, це все дуже легко. Многочисленные примеры, которые есть в интернет, в интернете может сделать вас ваш образ идеальным и подобрать себе идеальный маникюр. И хочу сегодня рассказать вам о некоторых нюансах маникюра. Отож, какие нюансы? Маникюр делится на два типа: с обрезанием кутикулы и без. В первом случае с обрезанием кутикулы вам понадобится вот такая вот лопаточка. Она называется пюшер. Угу. Далее ножницы. Така у нас лопатка є. Звичайно, випить на мене трохи, дивіться. Тож, дивись, Вітю, у нас є лопаточка, можна ще раз повторити, як вона називається? Пюшер. Для обрізного манікюру. Да, да. Не можна отодвинуть кутикулу, хорошо, потом обрезать ножничками, і понадобиться нам пилочка. Хочу подробнее остановиться на пилочках. Они бывают различные: керамические, металлические. А які є кращими, тому що я десь читала. Я би посоветувала вам керамічну пілочку. Ну, давайте остановимося подробніше. Пілочки бувають різної жорсткості. От, якщо ви спробуєте, от смотрите, от ця от жорстка пілочка, це немножко помягче. Це називається абразивність. Жорсткість пілочки називається абразивність. А чи не буде ось така жорстка пилочка? Ну, ця пілочка більше вже йде для іскусственного ногтя, а ця йде більше для натурального. А можна ще такий вопрос? Я от смотрю, є біла сторона і темна. Це просто залежить від дизайну, це ніякої взагалі різниці немає. Є пилочки, від я тобі скажу, більше є рожеві, зелені, бірюзові, на будь-який смак. Можливо, якась жорсткість визначається цим. Так, жорсткість образує. Абразивностью обозначается. Чем выше абразивность пилочки, тем она более мягче, тем ниже абразивность, то она более грубее. Я бы хотела вам посоветовать керамическую пилочку с более высокой абразивностью. Также, а яка це у нас пилочка? Это для натурального ногтя. Она очень мягенькая, с высокой абразивностью, она подойдет... А до какого виду она належит? Керамична, ну я бачу, что это точно не скляна. Не, это пластмассовая пилочка. Да. Пилочка. Да. Также давайте пойдем ко второму маникюру. Если вы не хотите обрезать кутикулу, нужно следить за тем, чтобы кожа вокруг не огрубевала и не ставала, не теряла свою эластичность. Перед тем ее нужно увлажнить любым кремом. Далее использовать вот такую вот палочку. Она называется апельсиновая. Чтобы не травмировать натуральный ногтик, мы ей можем отодвигать кутикулу. Акуратно, без пошкодження да, шкіри. Да, да, да. І саме ногтівої пластини. Я можу сказати, що це, мабуть, найбезпечніший спосіб, тому що в різному... Вона металічна, да, це більш щадяще. Для сухої чувствительної кожи можна використовувати так називаємо гарячий манікюр. Що нам... це за манікюр такий? Для нього нам понадобиться любой крем. Ми обильно смазуємо ручки. Далі... Мы их заворачиваем в горячее влажное полотенце на 10-15 минут. И результат вы уже увидите с первого применения. А для тих, хто щойно приєднався до нашого ранкового ефіру, я хочу сказати, що сьогодні у нас в гостях Ірина Артем'єва. Вона майстер манікюру та педикюру, вона майстер з медичною освітою. І що найголовніше, вона у нас сьогодні розповідає, як зробити гарний манікюр у домашніх умовах.
Отож, Іринко, тобі слово. Продовжимо, які необхідно робити масочки для нігтиків, для ручок, щоб вони завжди виглядали гарно і доглянуто. Щоб ногтики завжди оставались красивими, ухоженими і неломкими, я рекомендую вам таку маску, як смазувати їх лимонним соком. В лимонному соці велика концентрація вітаміну С, тому вони будуть більш укріплені. Можна, як я бачила картинку, що береш лимон, туди пальчики засовуєш і ходиш так в лимончику. Можна, так, звісно, це буде намного навіть ефективніше, якщо їх просто смазувати лимонним соком. Но даже самый красивый маникюр не застрахован от неприятных моментов, таких как поломки ногтя. Для меня это взагалі завжди такий жах, коли ти маєш посуд і в тебе манікюр хоп, або нігтика нема, або лак пішов. Ну, не стоит печалиться, можна обратиться к професіоналу, который поможе вам исправить эту поломку косметическим способом. Также давайте перейдем к самому интересному, поговорим о дизайнах. Так, у нас дуже багато тут усіляких скляночок, тюбиків, навіть наклеечки, які для мене взагалі производить мені дуже гарний. Ну, смотрите, французский маникюр всегда будет оставаться в моде, потому что это классика. Чтобы сделать французский маникюр, нам нужно сначала обезжирить ногтевую пластину, после нанести базу, это прозрачный лак, после нанести бежевую основу и вырисовать линию улыбки. Девчата, давайте после такого алгоритма, может, что-то покажете нам? Тому що чоловіча частина вже так трохи скептично так дивиться. Ну, давайте щось глянемо. Ось такий от дизайн, може, всі бачили, як градієнт. Це переход цвітів, самомодний дизайн у 2015 году. Можна сказати, що зараз це кік моди? Так, для цього нам потрібні ось такі різні акрилові красочки і ось така тоненька кругла кісточка. До речі, Ірина, а в цьому сезоні які кольори в тренді, скажімо так? Ну, от жовтий, оранжевий, бірюзовий дуже модно, розовий ніколи. Никогда не остается незаметным. Что нам нужно для этого дизайна? Мы наносим акриловой красочкой полосочки горизонтальные, после вытираем и высушиваем кисточку насухо и быстрыми вот такими вот движениями растушевываем переход. Если вам не понравился результат с первого раза, можно повторить и вторым разом, чтобы он был более ярким и насыщенным. А чи не буде відчуття того, що якщо робиш невміло, така смазаність? Ні, після ми закріпляємо прозрачним лаком, і він більш-менш як покриває, він становиться більш гладким, і не видно ось цих всяких ізянів, які є. Також можна використовувати різні блісточки, фольгу, слайд-дизайн теж дуже модний. Це все можна купити в обичній магазині. У мене є питання, вони дуже великі. Для моїх нігтиків вони не по розміру. Вони вирізаються ножничками, після окунаються в обичну воду і клеїться на липкий слой лака. Після запечатуються. Все дуже легко і доступно, і зможе зробити кожна дівчинка. Це все можна купити в будь-яких манікюрних магазинах або заказати по інтернету. Все дуже доступно в наше час. Також я бачу, у нас все є ще один приклад, можна сделать в аппликации. Да, с маленьких камушков, короче, с любого цвета, вообще без проблем. Все что угодно, на вашу фантазию. Также есть вот такая вот палочка, она называется dots. То есть тут кончик кругленький, и этим кончиком можно ставить, вмакать их в лак и ставить точечки, тоже очень популярный дизайн. И из точечек можно делать и бантики, и все что угодно. А я чомусь так подивився, я думав, що вона як ручка, можливо, заправляється. Ні, все намного легче. Просто вмакається і переноситься на ногтеву пластину. Хотілося б дізнатися також про фольгу, де вона застосовується? Фольга застосовується також во многих дизайнах. Тоже промазывается ногтик на липкий слой. Берется фольга. Фольга берется стороной, которая не прозрачная, и переснимается быстрыми движениями. Все, и она оказывается на ногте. Все очень легко и просто. Закрепитель. Только не забывайте закреплять его, потому что она так слезет очень быстро. Взагалі, я, наприклад, побачив досить багато різноманіття, скажімо, того, які техніки і що можна зробити. Що дівчата взагалі найчастіше роблять? Це ось ця така аплікація? Ну, от саме модне – це слайд-дизайн, тому що, як ви заметили, воно все дуже мелке, і навіть опитному мастеру тяжело це все прорисувати до таких мельчайших подробностей, так как вот так сказать. Ось так наш ефірний час потрошку завершиться в нашій розмові з Іриною. Ми дякуємо за те, що ти до нас сьогодні завітала. Сподіваємось, що ми ще зможемо колись поговорити про наступні методики, як розглядати за ручками і ніжками. Буду рада вам поділитися своїми знаннями.